Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати страву, на якій ми всі, мабуть, виросли. Ну, в всякому разі, на Одещині. Це мамалига, але мамалигу буду готувати трішечки по-новому. Для цього в мене є кастрюлька, є 1 літр води. Я наливаю в кастрюлю. Додаю солі за смаком. Я додам чайну ложку, ось так, без гірочки. І відправляю на плиту. Поки вода закипає, я відважила 300 грамів кукурудзяного борошна. Також у мене є, це за бажанням, звичайно, чим більше копченого сала та м'яса, це краще. Можна також взяти свинячі реберця, чим більше, тим буде смачніше. Так як? У мене десь близько 70 грамів копченого сала та 100 грамів приблизно м'яса звичайного свіжого, 30-40 грамів вершкового масла. Також мені буде потрібна 1 цибуля, будь-який твердий сир, у мене це бринза овеча болгарська. І ще спеції до м'яса за смаком, які ви полюбляєте. Наприклад, можна взяти тільки чорний мелений перець. Я нарізала сало, зараз наріжу м'ясо та цибулю. М'ясо нарізаю невеликими шматочками, щоб воно встигло просмажитись. Можна також взяти підчеревину, будь-яке жирне м'ясо також підійде, будуть смачні жирненькі шкварочки. І поки вода закипає, ми підсмажуємо копчене сало. Відразу пішов аромат копченостей. Потім підсмажимо м'ясо. М'ясо смажиться, і я додаю такі спеції. У мене тут суміш перців та коріандр. Я їх розтовчу в ступки, і щоб краще товклось, відразу ж додам 1/3 чайної ложки солі, і вже буду разом і сіль, і спеції додавати до м'яса. А тут наша сковорідка заспівала, зашкварчала і підняла нам настрій. Ми додаємо спеції і ще підсмажимо хвилинки 2. А за цей час вода кипить, я переклала місцями. Тут мені вимішувати зручніше. Тонесенькою струєчкою підсипаю кукурудзяне борошно та помішую качалкою так, щоб не було сухих грудочок, щоб все в нас добре перемішалося. Однією рукою притримую кастрюлю, а другою постійно помішую. М'ясо тим часом на малесенькому вогні смажиться. Після того, як ми добре вимісили, тепер почистимо нашу качалку. Накриємо кришкою і залишимо на хвилин 35-40, щоб на самому маленькому вогні варилася наша мамалишка. М'ясо вже підсмажилося, і ми додаємо цибулю і підсмажимо ще хвилинки 2-3 до тих пір, поки цибуля не стане золотистого кольору. Цибуля зарум'янилась, вимикаємо вогонь. А ми за цей час щедро змащуємо маслом. Як відомо, що кашу маслом не зіпсуєш. Бринзу або ж сир натрем на крупній терці. Сковорідка наша змащена, і ми додаємо на дно сковорідки нашу мамалигу або ж кукурудзяну кашу. Викладаємо її рівномірно. Розрівнюємо добре, друзі. Я вже ввімкнула духовку розігріватися до 180 градусів. Зараз на мамалигу
ми викладаємо м'ясо, або можна просто взяти шкварочки із сала. Інколи ми навіть робили, просто смажили сало із цибулькою, робили такі шкварочки, і також було дуже-дуже смачно. Це страва дуже ситна, це можна ось так поїсти мамалиги, вона заміняє і хліб. От. І йти працювати на цілий день. А в нас, друзі, дощі йдуть цілими днями. Тому на городі не дуже попрацюєш. Якщо стануть дощі, можливо, збігаємо в ліс по грибочки. Ось так ми розрівняли добре нашу засмажку. І тепер присипемо бринзою або будь-яким сиром. А духовочка тим часом вже розігрілася. І ми відправимо в духовку хвилин на 20-25, щоб воно все пройшлося і розтопилася, трішечки розплавилася наша бринзочка. Все відправляємо в духовку, нічим не накриваючи. Таку мамалишку до столу подавати обов'язково гарячою. Звичайно ж, в дитинстві наші батьки мамалигу готували по-другому. Але за таким рецептом я приготувала, знайшла цей рецепт на пачці з кукурудзяним борошном. І вирішила приготувати так, як написано на пачці за таким рецептом. Тепер викладаємо порцію разом із бринзою, із м'яском. Так, щоб всім було всього в тарілці. Ой, як же ж ароматно пахне, друзі. Не передати вам словами. Звичайно ж, таку мамалишку їдять гарячою. Я, подивіться, ще який салатик ось зробила. Нарізала цибульку, нарізала огірочки квашені, які ми квасили разом з вами. У нас є дуже чудовий рецепт. Огірочки хрумкі, смачні залишилися. Вже скоро літо, а огірочки як ніби малосольні влітку ми робили. Все, можемо куштувати. От дійсно, у нас на Одещині в кожній хаті готували таку страву, готували мамалигу, тому що рядом з нами границя Молдови, і ми переймаємо дуже багато страв з Молдови, але мамалига є й українською стравою, тому що кукурудзу на Одещині вирощують на кожному городі, кукурудзи вдосталь, всі люблять дуже кукурудзу і готують з неї різні страви. Мамалига дуже смачна, дуже запашна, сподобався мені такий рецепт. А з огірочками те, що потрібно, ще з м'яском. Обов'язково напишіть, як ви готуєте мамалигу. Це, звичайно ж, не класичний рецепт, але ж час іде і все удосконалюється, всі видумують щось інше, додають якісь інші інгредієнти, а мамалига залишається мамалигою. Це кукурудзяне борошно, зварене на воді. Всім бажаємо, друзі, мирного неба, бережіть себе, і все буде Україна. Пока-пока!